Триває 97-ма доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках обстановка змін не зазнала, ознак формування противником наступальних угруповань не виявлено. Основні зусилля Збройних сил Республіки Білорусь зосереджуються на посиленні охорони державного кордону. Відзначено зняття з баз зберігання Республіки Білорусь, танків та бойових машин піхоти. Не виключається їх подальша передача до Збройних сил Російської Федерації з метою поповнення поточних втрат. На Сіверському напрямку противник активних дій не проводив, ознак створення ударних угруповань не виявлено. З метою демонстрації присутності та недопущення перекидання підрозділів сил оборони на інші напрямки, утримує в прикордонних районах Брянської та Курської областей визначені підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Ворог здійснив ракетний авіаційний удар по підрозділах наших військ в Сумській області з літаків Су-30 СМ. Тривають артилерійські та мінометні обстріли прикордонних населених пунктів. На Слобожанському напрямку угруповання противника зі складу частин та підрозділів Західного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Намагаються утримати зайняті позиції та не допустити просування підрозділів Сил оборони в тимчасово зайнятої території. Триває підготовка ворога до відновлення наступу в напрямках населених пунктів Ізюм та Слов'янськ. На Донецькому напрямку противник за підтримки вогню артилерії та мінометів проводить активні штурмові дії на Сєвєродонецькому та Бахмутському напрямках. Бої тривають. Ворог намагається встановити повний контроль над населеним пунктом Сєвєродонецьк та оточити підрозділи Сил оборони, що діють на зазначеному напрямку. Веде підготовку до наступу в напрямках населених пунктів Сіверськ та Райгородок. На Курахівському напрямку противник активних бойових дій не проводив, здійснював вогневе ураження наших військ із застосуванням артилерії. На інших напрямках. Продовжує обстріли з метою сковування дій наших військ та недопущення їх перекидання на інші загрозливі напрямки. На Південно-Бузькому напрямку ворог веде оборону та проводить мінування узбережжя річки Інгулець на ділянках можливих дій підрозділів наших військ, веде контрбатарейну боротьбу. Завдав авіаційних ударів із залученням армійської авіації в районі населеного пункту Давидів-Брід Херсонської області. В акваторіях Чорного та Азовського морів корабельні угруповання противника продовжують виконувати завдання з ізоляції районів бойових дій, продовжує перебувати в готовності до застосування один носій високоточної зброї фрегат адмірал Макаров, що має на борту до восьми крилатих ракет типу Калібр. Ворог деморалізований, зазнає втрат на окремих напрямках, поспішно переходить до оборони. Захисники та захисниці України продовжують боронити нашу землю, поступово відтісняючи загарбників з тимчасово захоплених територій України. Віримо у Збройні сили України. Разом переможемо! Слава Україні!